Всім привіт! З вами канал Мороз Лайв. В сьогоднішньому випуску будемо розбирати останні новини з Чехії, які переважно стосуються українців. Тож перша новина стосується біженців з України. В МВС Чехії з 2 травня 2022 року скорочуються терміни реєстрації після прибуття в поліції у справах іноземців, так званої цизинецької поліції. Також потрібно повідомляти про зміну місця проживання. Новий термін тепер буде 3 дні. Раніше становив 30 днів. Це означає, що тепер потрібно особисто реєструватися в поліції у справах іноземців впродовж 3 днів після прибуття на територію Чехії. Як повідомити МВС про ці та інші зміни, зараз я вам докладно розкажу. Ви, як громадянин України, можете зробити повідомлення про зміну проживання в Чеській Республіці, також про подальші зміни в Краєвих центрах допомоги України, так звані КЦПУ. Але це потрібно робити тільки в робочі дні, коли там знаходяться працівники ОАМПу. Оформлення у вихідні дні неможливе. Для того, щоб повідомити про яку-небудь зі змін, користуйтеся анкетою на сайті Міністерства внутрішніх справ. Заповнену анкету з додатками потрібно надіслати поштою на адресу одного з відділень ОАМПу – відділ у справах іноземців МВС, або прийти особисто. Будь ласка, зверніть увагу, не відправляйте ніяких електронних листів, вони враховуватися не будуть. Дуже часто від вас отримую запитання, що робити з візами, як бути в тому чи іншому випадку. Тож я для вас знайшов відповіді на деякі питання. Зараз зачитаю деякі з них. Перше питання. Мені потрібно виїхати, наприклад, з Чехії, щоб допомогти своїм близьким. Чи вплине це на дію наданої тимчасової охорони? Відповідь тут така. Тимчасовий захист не припиняється, коли іноземець залишає територію Чеської Республіки. Поїздки за межі Шенгенської зони є можливі тільки після обґрунтування необхідності залишити територію Чеської Республіки. Для цього необхідно мати авіаквиток чи квиток, а також причину – відрядження, лікування або піклування за близькими. У випадку поїздок в Україну цю причину досить засвідчити афідевітом. У цьому випадку відвідайте відділення ОАМП, де отримаєте нову наклейку з необмеженою кількістю виїздів та в'їздів мульт. Стосується також іноземців, яким видана довгострокова віза за допомогою штампу. Відрядження за кордон, які необхідні для виконання роботи, водії вантажівок, автобусів, потрібно підтвердити особу трудовим договором та фаховим сертифікатом. У будь-якому випадку, щоб подорожувати, ви повинні мати дійсний проїзний документ. Тож, друзі, якщо у цьому випадку хтось хоче поїхати, а потім приїхати назад до Чехії, то треба звертатися до ОАМПу, а там уже вирішувати це питання. Наступне питання. Хочу відмовитися від тимчасового захисту, який мені надала Чеська Республіка. Є це можливо? Так, це можливо. Якщо у вас є біометричний паспорт, зверніться з цього приводу до обласного центру допомоги Україні. Якщо ви не є власником біометричного паспорта, тобто у вас його немає, необхідно прийти в відділення ОАМПу. Йдемо далі. Найпопулярніше питання. Що буде з моїм тимчасовим захистом, коли закінчиться війна в Україні? Тимчасовий захист вам дозволяє перебувати в Чеській Республіці до 1 року згідно із законом, не пізніше 31 березня 2023 року. Конкретний термін дії саме вашого тимчасового захисту є зазначено на візовій наклейці або штампі у вашому проїзному документі. Лише Європейський Союз може прийняти рішення про припинення тимчасового захисту до березня 2023 року. У випадку будь-якого продовження або непродовження терміну дії тимчасового захисту на період після 31 березня 2023 року ви будете проінформовані заздалегідь. Тож, друзі, тут конкретно немає чіткої відповіді, що буде, чи потрібно залишати країну ті 3 дні, які раніше звучали, чи можна залишатися тут. Все буде робитися поступово. Як закінчиться вже війна, то тоді вже і буде вирішення цього питання. Тож, зараз ви маєте право залишатися в цій країні, де ви залишилися. Конкретно розмовляємо про Чехію, у вас стоять відмітки до 31 березня 2023 року, тож працюйте, вчіться та перебувайте в Чехії. Ну а зараз переходимо до інших новин.
Також були питання щодо української гривні, де її можна поміняти. Я раніше казав, що були пункти в Празі, де можна було обміняти гривню на чеську крону. Зараз стало все набагато простіше. З 25 квітня Райфайзенбанк приймає українські гривні у всіх відділеннях Чехії, де є каса. Фізичні особи можуть внести гривні на особистий рахунок, де їх конвертують у обрану валюту на вибір. Гроші з рахунку можна зняти одразу і без обмежень у відділенні чи банкоматі. Це дуже крута новина. Але через обмежену конвертованість банк купуватиме максимум до 5 тисяч гривень на день у кожного клієнта. Приймаються лише банкноти номіналом від 20 гривень та вище. Курс можна переглянути на сайті. Продовжуємо тему банків. 2000 крон від комерчні банка для біженців, але вже на певних умовах. З 11 квітня 2022 року гуманітарний внесок від комерчні банки виплачується на рахунки, що ведуть до комерчні банки, на які вже було зараховано гуманітарну допомогу від бюро зайнятості у розмірі не менше 2500 крон. Тобто це ті гроші, які йдуть бонусом від банку, коли туди зараховуються гроші від держави. Які умови сплати гуманітарного внеску від комерційного банку у розмірі 2000 корун? Для відкриття рахунку необхідно надати дійсний біометричний паспорт, виданий в Україні, та документ від поліції у справах іноземців з адресою проживання у Чеській Республіці. Друге, треба відкрити рахунок у відділеннях комерційного банку або на робочих місцях комерційного банку у кризових центрах у період з 23 березня 2022 року закінчення пропозиції виплат гуманітарної допомоги від банка. Отримати попередньо на рахунок гуманітарної допомоги від бюро зайнятості у розмірі не менше 2500 корун. Нагадаю, зараз бюро зайнятості виплачує допомогу у розмірі 5000 корун на особу. Переходимо далі до наступних новин. Празький зоопарк з 1 травня відміняє безкоштовний вхід для біженців з України. Якщо хто не знав, раніше з 28 лютого українські жінки та діти мали змогу відвідати Празький зоопарк за символічну плату за вхід, всього лише за одну корону. Щоб отримати знижку на вхід, було необхідно надати український паспорт або посвідчення особи. Ну, наразі вже закінчилась ця акція, тож тепер вхід в Празький зоопарк оплачується повністю. Ми переходимо до основної, наболівшої такої теми – це праця, це робота. У Чехії почастішили, на жаль, випадки несправедливого працевлаштування українських біженців. Відповідно до нового закону, чеські компанії та установи можуть наймати українців на роботу безпосередньо, але багато хто з них робить це через нелегальні агенції з працевлаштування, які забирають частину грошей у біженців. Експерти називають ці агенції мафією. Тут ми трошки детальніше розберемо це питання. Наразі найбільш поширеною формою такого шахрайства є агенції, які позбавляють українців їхньої зарплати. Ці люди отримують близько 80 корун на годину, а це дуже малі гроші. Відповідно до закону, такі випадки стосувалися навіть державних установ, наприклад, лікарень. І ось що каже експерт із соціальної інтеграції організації «Люди у біді» Даніель Гуле. Державні установи завжди повинні першими позбавлятися таких посередників. Він додав, що завдяки ухваленню Lex Україна, це набор із трьох законів, які дозволяють краще інтегрувати українців до Чеської Республіки, роботодавці тепер можуть наймати біженців безпосередньо. Але багато хто з них цього не знає. Вони спиралися на систему так званих посередників, які давно склалися, які довгий час зловживали своїм становищем. Оскільки ця мафіозна структура настільки глибоко укорінилася, багато біженців не знають, що влаштувалися на роботу. Зараз це можна робити і без них. Це дуже-дуже важливо. Як проходить схема роботи з шахраями, то посередники шукають українців у свою компанію, з ними вкладають договір виконання робіт, а з компаніями, яким вони надають співробітників, потім договір про виконання контракту. Таким чином, державі вони не перераховують належні виплати на соціальне та медичне страхування.
В інших місцях агенції платять готівкою без трудового договору. Це все є мафіозна структура. Вони заробляють через відсутність необхідності сплачувати соціальні та медичні внески. На щастя, поліція поступово витіснила їх із центрів та пунктів прийому біженців, проте постійно діють нелегальні агенції з працевлаштування. Вони зарекомендували себе тут і мають великий бізнес. Державна інспекція праці готується до великих перевірок. І вже перші перевірки починаються з початку травня. Це все розпочнеться тоді, коли інспекція отримає списки роботодавців від служби зайнятості, в яких працюють біженці. І у разі нелегального працевлаштування цим агенціям загрожує штраф від 50 до 10 мільйонів крон. Тож, друзі, будьте уважні, будь ласка, коли ви складаєте договори зі своїм майбутнім роботодавцем. Зараз все зроблено для того, щоб ви мали прямий доступ до ринку праці. Тож, влаштовуйтесь безпосередньо до прямого роботодавця. Я розумію, що це не так просто зробити, тому що є перша проблема – це знання мови. Друге – це адаптація та інтеграція до чеської країни. Ну що, друзі, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним, тож ставте свої вподобайки та зустрінемося вже у нових випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.